в класному місці серед пустині. Що за місце, Анюта? Це Улуруру, це культове місце в Австралії. Це святе місце, гора Улуруру. Тому ми вам її покажемо з неба і землі. Пішли, подивимося цю красоту серед пустині. Let's go, guys! After that, he doesn't go to the camel farm anymore. No, driver and all reception if you're in the resort. That's what we're doing in the corner, I'm pointing out. Друзі, ми зараз будемо літати на гелікоптері. Друзі, наша мрія здійснилася! Ми добралися до Улуруру! Від нашого готеля сюди, щоб добратися, потрібно проїхати десь 15 кілометрів. Або орендувати автомобіль, або купити квиток на автобус. І ми сьогодні пройдемося кругом Улуруру, чи зупинимося на автомобілі і подивимося цю красоту. Ну що, пішли і подивимося нашу мрію! Let's go! Друзі, тут починається пішохідна доріжка навколо цієї гори. Тому, якщо ви хочете пройтися, прогулятися, то тільки тут гуляють. Якщо ви хочете кругом цієї гори об'їхати, це треба орендувати велосипед або сігвей і проїхати 12 кілометрів. А якщо пройти, так само 12 кілометрів. Ну, це займе багато часу. Ну що, пішли далі, подивимося, що ж тут цікавого. Подивіться на цей камінь, скільки йому років. І скільки йому мільйонів років. Це місце дивовижне, да? Це дивовижне місце? Дивіться, як Назар вдіти. А чому він так вдіти? Тому що мухи. Подивіться, скільки мух сідає. Тому треба купувати сітку на лице, і тоді не будуть вони сідати, беспокоїти вас. А подивіться,
Мухи лазять кругом. Ну нічого, зато ми коло дивовижного місця. Йдемо і дивимося далі. Кухня. Вони тут готували їсти багато мільйонів років назад. Ви представляєте, як жили раніше люди? Я ні, тому що я живу в іншу епоху, а вони жили в іншу епоху. Тому ми можемо тільки зараз побачити, як це було і виглядало в пустині. Подивіться, в якому ми дивовижному місці. І тут мільйонів років назад жили люди. Це їхня була домівка. Вони тут готували їсти, жили, полювали. І це їхнє було святе місце. Тому подивіться на цей камінь. Я думаю, що це метеорит, який впав з космосу і прямо в землю. Це моя думка, але це дивовижно. Ми знаходимося в дивовижному місці, де аборигени розмальовували на скелі свої малюнки і передавали інформацію людям, тому що більше не було можливості, як її передати, тільки малюнками. І кожні ці знаки обозначають різні символи. Цей знак обозначає, що це вода. Тому з цим малюнком багато тисяч років. Це дивовижне місце. Це сім'я тут робить. А ми вечеряємо. З видом таким. Купили собі повечеряти на винос і зараз дивимося, як сідає. Що? Сонечко. Сонечко сідає. От там сідає сонечко, ми на нього дивимося. Назари. А куди це ти прийшов? Ресторан! І що ти будеш робити?
Їсти. Їсти? Що тут смачненького? Конфетки. Іза. Що будеш вибирати їсти? Давай подивимося, що ж тут є вкусно. Руками. О, одну бери, варто. Анна, що набираєш? Яєчко. Дуже скромно сьогодні. Важа. Без рук. А, що? Я взяла бобики. Пішли тобі ще щось візьмемо. Хто це є? А де ти? В ресторані. Це що в нас? Обід, вечеря чи що? Сніданок? Так. Ууу, клас. Ти довольний? Угу. Що це Назарій робить під столом? Збираю. Збираєш Лего? Да. Анютка, що ти думаєш про завтраки? Дуже-дуже смачно. Ти рекомендуєш людям приїхати сюди і поснідати? Так, однозначно. Доброго ранку, друзі. Подивіться, в якому ми чудовому місці. Це Улуру. Це серед Австралії. Ми зустрічаємо з вами світанок. І зараз в нас 7 година ранку, і сонечко встає в пустині. Дуже холодно, тому що пісок вночі стає холодним, а днем він дуже нагрівається, тому температура дуже падає. І я вам зараз покажу, як встає світанок, тому що я встав дуже рано і прийшов сюди, щоб показати вам цю всю красоту. Вона цього стоїть, щоб її подивитися. Пішли і подивимося. Що трапилось, сина? Що? Що з ручками? Ні, що несли. Треба розігріти. Кататута, це в Австралії серед пустині, і в нас тут куча мух. Якщо ви надумаєте сюди приїхати без маски, від сітка на голову, яка захищає від мух, то це буде правильно. А якщо ви приїдете без неї, то це будете мучитись, ви так ганяти мух. Отже, ми йдемо туди і дивимося цю красоту і показуємо вам. Все, ми пішли. Якщо ви зібралися в Австралію, то обов'язково пользуйтесь таким средством куком на голову і дірки не робіть, тому що мухи такі, вони можуть вас з'їсти, якщо такої штуки немає. Лайфхак!
подивіться, куди ми добралися, в яке дивовижне місце. Ми серед пустині в Австралії. Серед пустині такі дивовижні гори з червоного каменю. І я рекомендую їх подивитись разом з нами. І поставити цьому відео лайк і підписатися на канал. А я вам покажу цю красоту, яку я бачу своїми очима. Це ресторан, який знаходиться при готелі, тому що тут дуже смачно і кожного ранку тут стоїмость готеля включений сніданок. Це дуже-дуже смачно і я його рекомендую вам, коли ви будете тут відпочивати коло Улуру. Ну все, я зараз буду їсти і пробувати ці блюда. Друзі, завершується наша подорож. Ми були 4 дні серед пустині Австралії і бачили дивовижні місця, які хочуть побачити мільйони людей. Якщо у вас є мрія, обов'язково здійсніть її і приїдьте сюди, подивіться своїми очима. Якщо у вас нема можливості, обов'язково подивіться моє відео, підпишіться на канал і поставте цьому відео лайк. Бай! We'll be right back.